Батька день народження. Іванівська громада Одеської області. У нас його приїхала додому, поздоровила. Привезли такий подаруночок. Це дуже шановна, щиро вітаю з днем народження. Така відкритка. Горох, ячка, макарони, вівсянка, сахар та 4 банки тушонки. Іванівська громада. Я, Троян Тетяна, дуже вдячна вам за те, що ви робите для вашої громади.